Володимир Марголін протягом 35 років працював слюсарем-ремонтником на одному з заводів Миколаєва. Говорить, після нещасного випадку 13 років тому отримав першу групу інвалідності. Каже, не хоче сидіти вдома, тому влаштувався працювати на фірму по ремонту милиць і візків. От приносять різні коляски, вони різних фірм. Звісно, це дуже ускладнює роботу, тому що кожна фірма старається щось таке робити, щоб не подходило до другої фірми. Вот. Но приходится где-то подгонять, где-то что-то переставлять, где-то что-то самому добавлять, то есть продавлять энтузиазм. Його колега Дмитро Кравченко також має інвалідність першої групи. Зізнається, працює тільки 2 місяці і радий, що займається сайтом фірми, адже така робота йому завжди подобалась. Я радий, що з'явилася в мене така можливість, що можу себе проявити. До цього я не працював. Приємні моменти, що без діла, якби не сижу, що все время в роботі, якби подобається все. Засновник фірми, а також керівник Миколаївського обласного осередку громадської організації «Українська спілка інвалідів УСІ» Павло Каракатько каже, з чоловіками познайомився у клубі «Вікторія», організованому для людей з інвалідністю. Тоді й виникла ідея відкрити фірму та створити для них робочі місця. Побачили, як люди спілкуються між собою. Вони готові працювати. Для того, щоб ми думали, як ми можемо це все зробити, для того, щоб організувати, щоб вони могли працювати. У центрі зайнятості дізнався, що діє програма по працевлаштуванню людей з інвалідністю першої групи, говорить Каракатько. Центр зайнятості нам сказав, які потрібні документи, як ми можемо їх прийняти. Для того, щоб прийняти було інвалідів першої групи, це дуже тяжко. Заступниця директора Миколаївського обласного центру зайнятості Людмила Олпєєва говорить, в рамках програми служби зайнятості компенсує роботодавцям 106 тисяч 500 гривень за працевлаштування людей з інвалідністю першої групи та 71 тисячу гривень за працевлаштування людей з інвалідністю другої групи. Для роботодавця він може облаштувати за рахунок фонду загальнообов'язкового державного страхування на випадок безробіття робоче місце для такої категорії осіб. Це дає змогу не витрачати йому свої кошти і, крім того, закріпити людину такою категорією на робочому місці, щоб їй було комфортно працювати. На даний час працевлаштовано 15 осіб, це 6 осіб людей з інвалідністю першої групи, 9 осіб з інвалідністю другої групи. Павло Каракатько каже, на отриману компенсацію для 3 співробітників з інвалідністю закупив оргтехніку та інструменти для майстерні. Програма компенсації діє з квітня 2023 року, розповіла заступниця директора Миколаївського обласного центру зайнятості Людмила Алпєєва. Марія Тамагарчан, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.